Керівники територіальних відомств Державної фіскальної служби та митниці, а також Офісу великих платників податків провели зустріч із представниками підприємств, що здійснюють зовнішньоекономічну діяльність. Організували її, аби почути всі сторони та обговорити проблеми і визначити спільні шляхи подолання схем ухилення від оподаткування і контрабанди. Шляхом діалогу учасники заходу домовились працювати в одному руслі, знаходити консенсус за круглим столом, підтримувати та захищати легальність. Бизнес в регионе. И мы готовы идти навстречу и помогать. Мы должны максимально создать благоприятные условия для тех, кто платит налоги, и максимально неблагоприятные для тех, кто пытается уклониться. Я бы хотел вас послушать, ваши предложения в связи с этим.